Привіт! Ви на YouTube-каналі Рамінес Хекзай. І зараз ви побачите ексклюзив, дежавю. Рівно 6 років назад я була починаючим інтерв'єром на YouTube-каналі «Ходять слухи». І одним з перших гостей, ну, скажімо так, не прям перших, а в перший рік існування каналу до мене прийшов тоді мій колишній наречений Віталій Козловський. А зараз він прийшов до мене з дуже милим ексклюзивом. І я дуже хвилювалася, що публіка про це дізнається раніше, ніж ми запишемо це інтерв'ю. Але дякую блогерам. Виходить, що дякую мені теж. Нікому не сказала, навіть мамі. Про наше інтерв'ю? Та ні, про новину, яку ти сьогодні розкажеш. Тому що ж це ж секрет. Ось так. Дівчата, дружіть з колишніми, тоді вони будуть обирати вас для ексклюзиву. Нічого тут неприроднього немає, насправді. Що значить неприроднього? Друзі, давайте привітаємо Віталія Козловського. Він став батьком. У нього народився син. Юху, він одружився. І сьогодні моє серце кожного разу, коли повітряні тривоги, завмирає. Сьогодні ніч була дуже неспокійною. І сни мені снилися неспокійні, але, можливо, сни снилися через те, що я хвилювався за інтерв'ю, тому що я давно вже не давав інтерв'ю великих. А з іншої сторони, я переживаю дуже за свою сім'ю. Тому я сьогодні такий трохи невиспаний. Ну, але дуже радий тебе бачити, правда? Я теж тебе рада бачити. Розповідай. Що розповідати? Розповідай про новини свої. Син – це моє чудо сьогодні. І над тим, щоб стати батьками, ми працювали вже достатньо довго, ще до війни. Ось, але так Бог нам не давав, не давав. Я дізнався про те, що я стану батьком на третьому тижні, коли я вже був на полігоні. Я пішов служити, в мене були навчання військові, і мені ще тоді моя дівчина присилає повідомлення, вона присилає тест на вагітність і УЗІ, і пише: «Я тебе вітаю, п'ятий тиждень». І я подивився в екран телефону, нас викликали на шикування вечірнє, я поклав телефон в кишеню, і просто моє серце ось так от в грудях билося. А потім я вже ввечері, коли повернувся в намет, в наметі ми жили, я знову відкриваю це повідомлення. І єдине, що я відповів, це слово «Ого». І от з цим «Ого» я не спав всю ніч і думав, що ну все, тепер моє життя змінюється. Але перша думка, яка до мене прийшла, що це мій тато. Я сьогодні ще розповім за свого тата, і чому я саме подумав, що це мій тато, і чому я одразу зрозумів, що це буде син, тому що це тато. І тато мені завжди казав, в тебе має бути син. А тепер така перемотка, і тепер можна... як в фільмах, коли ви вже знаєте кінець, і почнемо з початку. Ти дуже змінився з моменту нашого першого інтерв'ю, і ти взагалі здивував українців з моменту повномасштабного вторгнення, тому що, ну що думали, Віталій Козловський, ну хіба це та людина, яка піде служити? Як ти змінився? Що в тобі змінилося? Цінності? Ну, по-перше, мені дуже хотілося допомогти людям. І я розумів, що от я в своїй професії, чим я можу допомогти? Не знаю, якоюсь емпатією, фінансовими можливостями якимось, так? І з початком війни я, мабуть, пів своєї квартири виніс. Я роздав дуже багато грошей. У мене було понад 150 концертів в бомбосховищах, в лісі, на полігонах, в метро, як тільки, наприклад, звільнили Харківську область. Це коли було навесні 22-го року. Ми одразу поїхали туди з концертами і співали людям, які проживали саме в метро. В метро народжувалися там діти. Була моя місія. Звичайно, це були концерти не про заробіток. Це більше була така якась моральна
складова. Я розумів, що тільки в об'єднанні ми можемо вижити. І це був мій морально-духовний хліб, аби жити, не тужити. І якось, знаєш, коли ти дивишся в очі людям, тобі стає легше. А от скажи мені, як це було? Починається повномасштабне вторгнення. На той момент в тебе вже була така травма від втрати батька. Так, я за півроку втратив тата. Ти приймаєш рішення залишатися в Києві. Ти тоді вже вступив до тероборони, чи як це було? Це не була тероборона, просто в моєму будинку залишилося 15% людей, моїх сусідів, будемо так казати. І ті, хто лишилися, це, напевно, якісь були такі мужні, свідомі люди, які самоорганізувалися, і ми чергували кожну ніч, кожен вечір, в конкретний час збиралися, обговорювали, в принципі, події, які відбувалися за день, та, і думали, як далі жити і що робити. І в сусідньому будинку, наприклад, наші хлопці знайшли снайпера. Російського? Російського снайпера. В сусідньому будинку, уяви собі. Тобто, значить, наша місія була недаремною. І ми чергували, тому що тоді і мародерили, і могли щось підкинути, а в нашому будинку залишалися маленькі діти, які гуляли на майданчику. Було важливо просто спостерігати, хто заходить на територію будинку, хто виходить. Одним словом, це було звичайне положення на той момент речей. Звичайно, кожного разу, коли я там десь з'являвся вперше, дуже, дуже сильно люди дивувалися. І сміялися, напевно, десь. Типа, Козловський, та ладно. В перші дні повномасштабного вторгнення ти вже почав думати, чим би ти займався, чи ти все-таки уявляв, що ти будеш артистом? Я продовжував бути артистом, тому що вечором чергування, а в день я, наприклад, сідав в машину, і ми їхали, наприклад, на якийсь полігон в сусідню область до хлопців виступати, підтримувати їх якось. Вечором приїжджав, в нічну йшов чергувати. І це було так постійно. Я сприймав це життя от таким, яким воно є. Більше того, я навіть був готовий померти, і ми думали про те, що треба буде взяти зброю, і якщо ворог прийде до нас, на нашу територію, я вже розумів, звідки я буду відстрілюватися з вікна, якщо вони зайдуть в під'їзд, де я буду в квартирі і в якому положенні так само відстрілюватись, коли там, наприклад, вскриють двері. Я знав, де я заховаю свою Юлю разом з кішкою, ще тоді живою кішкою Каською. Під умивальником вони би там були заховані, а я би відстрілювався. Якби я вбив би хоча б одного ворога, то це було б дуже добре. І тут вже не говорилося про себе самого. Якось зовсім, знаєш, відкрилися такі відчуття, які ніколи я не відчував собі. Мені перестало страшно бути за своє життя. Мені стало страшно за життя тих, кого я люблю. Юля теж залишилась тут. Звичайно. Хоча вона, спілкуючись зі своєю мамою, яка на той момент жила в Запоріжжі, спілкуючись по телефону, казала, от мама каже, щоб ми з тобою виїжджали на Західну Україну. Ти ж сама знаєш, що я з Львова. Ну так. У Львові дуже багато родичів, і сестра моя дуже переживала і постійно мені наголошувала, може ти все-таки приїдеш? І Юля казала, може, ми все-таки поїдемо. І я сказав, що хочеш, я тебе відвезу, але я залишуся тут. Моя місія – бути тут, в столиці. Вона сказала, там, де ти, там і я. А от твоя сестра, вона ж живе у Львові. Як її чоловік також долучився до лав ЗСУ? Минулого року, за місяць до того, як я потрапив до війська, забрали його. Тобто у вас виходить, що всі чоловіки в родині служать. Так. Я пам'ятаю, що коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з тобою спілкувалися, і ти казав, що роботи немає, у тебе благодійність вся. Це була моя робота на той момент. Це час не про гроші зовсім. Це час про віддати і взяти. Тому що кожного разу, коли я з'являвся в будь-якій області, в будь-якому місці, де ми давали концерти,
це важкі були концерти, але це найкращі, напевно, мої концерти. Я отримував такий заряд, таку силу, таке відчуття життя, як ніколи в житті. А що тобі було важче? Виступати перед нашими людьми, які ховаються в бомбосховищах, чи все-таки робити так, щоб військові от відчули це життя? Я пам'ятаю перший свій виступ для військових, замордованих, з чорними очима, з синяками такими чорними чи чорними. Я думаю, що їм було не до концертів, але так хотілося їм віддати частину своїх намірів, як людина, яка хоче підтримати інших людей. Оце для мене було дуже важливо. Тоді я пам'ятаю, що перший концерт був дуже важкий для мене. У мене тремтіло усе і голос в тому числі. От, а далі це вже було все простіше і простіше, і я розумів, навіщо я тут, для чого я тут, що я хочу сказати цим людям, яка моя місія. І я все потім тримав в кулаку. Але моя місія, вона тривала, ну, десь, от кажу, десь півроку я це робив дуже впевнено. А потім в країну почали повертатися інші виконавці, групи, і так само я вже дивився, що я вже в цих локаціях був, бо багато хто, приїхавши, виставляли відео, що десь вони співають для військових. І я вже почав задумуватися над тим, що, напевно, я вже виконав свою місію як артист, що наступний крок, який я можу зробити, це піти і захищати країну. Досить довгий час я лягав спати, і між сном і свідомістю, знаєш, так вже на грані ти зараз заснеш, я завжди проговорював одну і ту саму фразу: «Боженька, дякую тобі за те, що я маю змогу ще сьогодні спати в своєму ліжку». Бо я чітко усвідомлював той факт, що так буде не завжди. От можеш пояснити, як артист, чому іншим артистам, публічним людям, навіть блогерам, варто долучатися до роботи на передовій? Я не кажу, що всім треба вступати до лав ЗСУ, просто приїхати, як це робить, наприклад, Олена Мандзюк. Ну, я працюю як журналіст. Як це робить Леви на джипі, наприклад, Олексій Дурнів, Дантес. Вони їздять, передають допомогу, хтось співає. Ну, тобто відбувається якась взаємодія з військовими. Це важливо сьогодні, щоб не випадати з фокусу, щоб розуміти, що саме відбувається в країні. Тому що от коли ти, я думаю, ти це помічала, коли ти з передової, з пекла приїжджаєш в Київ, а тут кафе, шмафе, всі гуляють, всім класно. І в тебе так картинка не сходиться. Так в нас же ж біда, в нас же ж війна, люди гинуть. І для того, щоб нести в маси правильну інформацію, я не кажу, що ми тільки маємо про це говорити. Так можна з глузду з'їхати. Ну, святкувати так само потрібно, відпочивати потрібно. Якийсь детокс від війни так само собі потрібно робити. Щоб ти розуміла, там на передовій я не бачив жодного військового, ну, з ким я спілкувався тісно, щоб хтось там слухав саме пісні про війну. Ми на війні, ми тут стоїмо. Там, ну, а які там слухають? Ну, хочеться послухати про щось, про любов, я не знаю. Хочеться послухати Рамштайна. От мені, до речі, моя подруга, яка служить пресофіцером, каже, що мої випуски з передової вона не дивиться, а от інтерв'ю, легкі формат 30+, вона каже, я тобі лайк ставлю, а от не дивлюсь. А от щось легке, оце я обожнюю просто. Тому що вона каже, мені війни. Так. Вистачає. Але артистам необхідно їздити туди, щоб, ну, як мінімум, проявити свою якусь громадську позицію, підтримати по-людськи інших людей, хто знаходиться в нелюдських умовах. Коли, ти розумієш, ну, якщо це виконавець сюди приїжджає, він все одно не попаде на передову. Ну, він да, не буде на передовій. Да. Він там буде в якомусь, умовно кажучи, селі. Ну, в тилу. В тилу. Хоча це так само ризик. Я розумію, чому переживають. Ну, бачиш, я, наприклад, свого часу про це взагалі не думав. Я розумів, що ми можемо не повернутися, але я про це не думав ніколи. Інші люди, напевно, більш далекоглядні і думають про майбутнє. Я за те, щоб артисти їздили. Ну, а що ви, просто тоді бізнесмени лише, які готові їздити за гроші? Ну, тоді, блін, тоді вам грош ціна.
варто їздити, потрібно проявляти свою громадську позицію. І артист, якщо він хоче це проявити і показати, то він може це зробити тільки, напевно, таким чином. Ти сказав, що в основному їздив на благодійні концерти. Не в основному, а тільки на благодійні. Тільки їздив. У тебе були через ваш конфлікт з Кондратюком певні проблеми фінансові вже до повномасштабного вторгнення. Ти тоді збирався продати квартиру тата. Я не знаю, продав вже чи ні. Ні. По фінансам в тебе були проблеми, скажімо так. Тут починається повномасштабне вторгнення, ти їздиш по концертам, виносиш з хати все, що можеш. В той час, я не критикую нікого, коли інші артисти мають змогу їздити хоч і на благодійні концерти, але своїй команді щось платити, там, можливо, собі на їжу, напевно, брати гроші. У тебе за рік скільки було роботи? В перший рік війни? Так. Одна хоча б була. Перший рік не пам'ятаю, другий рік. Напевно, якась одна-дві було, можливо. Але це було така дуже символічні гроші. Так, а за що ти жив? 21-й рік – це був рік мого якогось емоційного прориву. Я дуже довго себе шукав. І нарешті за час пандемії я знайшов себе. З'явилася пісня «Мала, танцюй». З'явилася пісня «Доктор». Зараз я її вже переклав. «Лікар». І вона дала великий прорив. Після смерті тата я 2 місяці безвилазно їздив на концерти. І завдяки тим концертам в той період... Ти зміг жити. Я зміг жити, і по сьогоднішній день, напевно, я ще щось маю. От завдяки тільки тим концертам. Тобто зарплати в Збройних силах України тобі не вистачило на життя? Справа в тім, ти просто от підкралася до цієї теми. Коли я був на Донеччині, і ми їхали на позиції, заїхали ми в продуктовий магазин, аби отаритися продуктами з хлопцями. І ми на касі мали скинутися грошима з карточок. І коли я відкрив свою карточку, а мені в день приходили якісь повідомлення, я не надав їм якоїсь уваги. І вже коли кажуть: «Віталь, ми тут скидаємося там з тебе стільки-то». І я відкриваю ту карточку, кажу: «Блін, пацани, в мене нема грошей. В мене Кондратюк все забрав». Я показую карточку. Одним словом, в мене не лишилося нічого на той момент. Слава Богу, що в мене в кишені була якась готівка. Я пропонував готівку, мені пацани сказали: «Та ти що, та не треба, вони там зараз ці гроші заструться, коротше. Де ми будемо, вони там, ти можеш їх, можливо, і не забрати назад». В принципі, це для мене був такий удар, тому що мені здавалося, що війна, вона не просто оголяє там маски та скидає з людей, але якось іде якась переоцінка цінностей, що люди можуть якось сісти і поспілкуватися нарешті. Тому що я до Кондратюка вічно підходив отакими шляхами. Він ніколи не хотів напряму зі мною зустрітися. Розумієш? І коли це сталося саме там, це для мене був удар просто. Моєму гніву не було меж. Я кажу: «Як?» І це я зараз розумію, що ця людина зробила все, щоб бути відірваною від реалій. Йому нічого не загрожує, його діти не будуть служити. І він ніколи мене емпатично, по-людськи не зрозуміє. Я це кажу не для того, щоб з себе списати свої борги перед ним. Хоча я вважаю, що це лише банальна помста з його сторони. Я йому нічого не винен. Він то знає. Але він цьому не зізнається ніколи. Але я готовий був з ним зустрітися. Тому я надав цій історії розголос в соцмережах. Щоб він нарешті якось
снізайшов, як то кажуть, Боженька снізайшов до мене, і ми нарешті змогли як люди поспілкуватися. І я б тоді би, домовившись з ним про мирову угоду, щоб мене не тюкали з судів, та, домовився би з ним, як йому би ці гроші віддати. Віддати і про цю конфліктну ситуацію забути. Ми коли планували з тобою запис інтерв'ю, я тобі сказала, що може зателефоную йому, може хай Юля зателефонує для того, щоб ви поговорили, тому що у тебе дружина вагітна, скоро буде дитина, новий етап, ти готовий продати квартиру батька, взяти в борг гроші, але щоб, ну все, вже, щоб закрити це вже питання того Віталіка Козловського немає. Я думаю, ну і глядачі бачать, як ти змінився. Ми довго-довго чекали, і я пишу, ну що, ви зателефонували? Яке ваше рішення? Чи пробували ви з ним зв'язатися? Якщо не пробували, чому ні? Просто по-людськи поговорити. Я не можу тобі дати зараз конкретної відповіді. Якщо це хам, який не хоче ні зустрічатися, ні увійти в якусь ситуацію, грошей йому не потрібно. А чому ти думаєш, що не потрібно? Ну, ти бачила, що він писав в коментарях про мене? Ну, бачила, так. У вас оцей. Ну, це триває вже дуже довго. Дуже довго. Немає діалогу з людиною. По-хорошому не виходить. По-поганому, коли ти це робиш привселюдно, так само не виходить. Я розумію, що якби йому зателефонував, то він би мене, напевно, би послав би. Або просто би не взяв слухавку. А ти пробував? Я не пробував. Я пропоную спробувати. Моя дружина з ним переписувалася в час, коли йшов цей весь публічний срач. Так. І він просто сказав те, що сказав мені колись, там, в 12-му році, коли ми тільки-тільки розходилися і ще сиділи от очі в очі. Він сказав, діалогу не може бути, я йому не довіряю. Ну, про що ми можемо говорити? Людина одразу показала свої береги. Час інший, ми змінилися, я змінився. У мене є тепер син, у мене є сім'я, в мене є заради кого тепер жити. Я не думаю категоріями «я». Я думаю тепер «ми». І мені би хотілося закрити цю всю історію. А в юридичному плані, звичайно, я не правий. Тому я готовий все відшкодувати. Про моральні сторони цієї історії, цього конфлікту, ну, мабуть, я не буду розповідати, бо тут потрібно буде на це віддати дуже багато часу. У нас багато інших цікавіших так. питань, які краще говорити. Збираюсь зараз до Віталіка на зйомку, будемо разом з ним передавати автомобіль його побратиму, на який ви допомагали зібрати кошти. Замовила його дружині бокс з моїми найулюбленішими продуктами від європейського бренду Estima. Тут шампунь Deep Instant Repair – глибоке та миттєве відновлення. Він збагачений оліями аргани та оливи, які живлять волосся та дають йому чудовий блиск. Літрова маска для волосся Estima Instant Repair. Дана маска підходить для усіх типів волосся, особливо буде корисною для сухого і пошкодженого. Основа арганової оливкової олії. Олія аргани містить чимало вітамінів А, Е, Ф, а також антиоксиданти. Ці елементи дуже корисні для структури волосся, проте рідко трапляються в інших оліях. І двофазний спрей для всіх типів волосся Estima Deep Instant Repair. Його можна використовувати як на попередньо вимите вологе волосся, так і на сухе. Не потрібно змивати. Засіб містить вітаміни, олію кукурузи, олію насіння, мускусної троянди, протеїни шовку і рису. Спрей відновлює, живить, пом'якшує, зміцнює волосся і надає йому природнього блиску. Продукти від європейського бренду Estima ви можете придбати в лінії магазинів Єва та на сайті Eva.ua. Посилання в описі під цим відео. За доступною ціною ви можете придбати якісні та ефективні засоби. Для людей, яких люблю, дарую найкраще! Заходь, це місце, де я створював свої пісні. Я тут вже не був дуже давно. Привіт. Це Андрій. Привіт. Привіт. Ми вже бачилися. Зробили, що ми не бачилися. Ми не бачилися. Так, і що? Загубили Віталіка?
Так, да, до речі, мені Андрій недавно писав, каже, дивися, у всіх виходять релізи, а в тебе щось давно не було нової пісні. Треба щось робити, да, з цим. Це зараз мова йде от про цю пісню «Рубіж»? Про пісню «Рубіж». І я тоді пам'ятаю, що Андрюха, пам'ятаєш, я тобі подзвонив, кажу, можна до тебе завтра? А завтра від'їжджаю, післязавтра. Післязавтра від'їжджаю. Я мав в понеділок їхати, мені сказали, в понеділок не їдемо. Поїдемо у вівторок. Так. І я розумів, в мене один день, його треба використати. І я думаю, заїду, запишу ту пісню. Можливо, а як ти її написав? Можливо, це буде моя остання пісня. Написав мені її один автор, Моріс, який дуже хотів написати мені якусь пісню. І він писав, присилав мені свої пісні протягом там більше ніж півроку. І воно все було не впопад. Я казав, що ну, ти талановитий, але воно мене не чіпляє. І тут просто перед тим, як їхати на полігон, тобто я вже підписався на те, що я цей іду, да, військовий службовець. Наступного дня я мав їхати на полігон і ще вирішував останні питання свої в цивільному житті. І мені приходить смс, я відкриваю пісню. Я вмикаю в машині пісню і слухаю, думаю, боже, так як все моє життя, розумієш? Я її підтвердив і вже перед Донеччиною записав. І от що з цього вийшло? Можна подивитися. А скажи, пісня «Рубіж», вона не про НГУ «Рубіж», я думала, що це... Це пісня про рубіж, в принципі, мого життя. Рубіж між життям до того, коли я був одружений, і після. Рубіж до того, коли в мене був син, і вже коли він в мене з'явився. Рубіж, в принципі, де я і служив. Тобто, тут таке співпадіння, хоча слова «Рубіж» в самій пісні немає. Я припускав, що зі мною щось може статися. І якщо таке зі мною щось станеться, ну от думка творчої людини, що якщо зі мною щось станеться, і я вже не повернусь, то моїй дружині буде що робити потім. Ну як, типа, пісня пам'ять про кохану людину, пісня пам'ять про українського артиста. Я вже жив тим, що я їду на Донеччину і готувався емоційно. Емоційно думав про те, що мене там чекає. Не помирати, але все могло статися. Раз-раз-раз. Ніби кожен день ми прощаємо життям, та пару години всі приходимо до тями. Знову допис мій заблокує інстаграм, але не вірші, які назавжди у піснях. Поділився світ давно на після і до, випадковий привіт поміж станцій у метро. Кожен хоче лишить після себе цінний слід, твоє серце відкрило для мене цілий світ. Тільки ти тримай мене, я не кажу тобі прощай, я завжди поруч, тільки обіцяй, в обіймах знову, куди б дороги нас не завели. Я не кажу тобі прощай. Злива за вікном, а в душі лише тепло. З тобою вище неба, без тебе я ніхто. Я хочу, щоб закінчився кожен сірий день. Змінювався на посмішки щасливих людей. Не лікує нічого, лікуєш тільки ти. Не вистачає знову твоєї теплоти. В пам'яті назавжди буде ті голосові, я ще її не вивчу просто. Кожну мою ми. Я не кажу тобі прощай, я завжди поруч, тільки обіцяй, в обіймах знову, куди б дороги нас не завели. Я не кажу тобі прощай. Я вже забув, як просто навіть співається. І в мене є якийсь комплекс внутрішній, коли ти довго не співаєш. Так. Бліна, чи зможу я? Ну, коротше, дуже з'являється багато якихось таких перешкод,
які в мене були колись на початку, коли я тільки починав співати. І мені здавалося, що я ту ноту зараз не зможу взяти. І в мене тут таке от сидить в голові знову. Я... Сюди Могилевську привезти. І що? А, я б мені би розказала, як треба. Це от за останній рік. Скільки разів ти був на студії? Останній раз, коли ми записували щось тут? Ще влітку? Влітку і потім ще в сентябрі. Вересні ми щось тут ще дописували, щось та робили. Тобто декілька разів на рік? Так. А раніше як це було? Ти аж місце не вилазив. Кожного тижня я приїжджав, і ми щось тут записували, робили, працювали, опрацьовували. Мене, знаєш, я тобі скажу таку ще штуку, що я кожного разу, коли... От я, наприклад, до війни вже бачив якийсь свій шлях творчий. Я вже розумів, в мене перспектива от з таких-то, таких-то пісень, які я буду випускати. І я нарешті знайшов свій шлях, нарешті знайшов там свій образ, нарешті знайшов потужні пісні, круті, класні пісні, в яких я впевнений. Давно такого не було. І тут війна. Ти розумієш, що ці пісні зараз нікому не потрібні. Це чому так думаєш? Там... Ну, про що? Чи це вони вже не ти? Ні, вони я, але я не знаю, наскільки вони можуть бути сьогодні сприйняті людьми. Хоча, наприклад, я тобі скажу, що мені не хочеться слухати пісень виключно про війну. Це тільки під настрій можна послухати. А так хочеться слухати про любов, про якесь щастя, про з якоїсь пісні, з якоюсь іронією, та? От, щоб все-таки вони піднімали твій настрій і хотілося якось жити. Тому що музика це настрій, музика це ностальгія. Ну ти ж сам себе обмежуєш психологічно, так? Через можливо, те, що ти військовослужбовець? Можливо, можливо. Ти думаєш, що треба співати щось таке ліричне? Так. Мені так здається, ліричне або щось таке соціальне, що підійме дух людей. Та? Але ж люди все одно поміж війни переживають якісь свої драми і щасливі моменти. Їх так само потрібно, напевно, оспівувати. Ну, от я згадала та сама Надя Дорофєєва, хай пишуть, випустила. Це ж не про війну. Так, і прикольно. І все прикольно, всі ми слухаємо. Клавдія Петрівна. Ні, ну ти кажеш мені про дівчат, і ти кажеш не про тих, хто служить, розумієш? Будь-хто собі зараз може щось обрати. А в мене так, як правило, стається, про що співаєте, в житті і відбувається. Або що в житті відбувається, про те і співаю. Так у нього ще й немає часу приїхати на студію. Тому що я йому дзвоню, пишу там смс, коли ти приїдеш, як справа, він буває, відповідає по декілька днів. Ну, да. Але я тобі зізнаюся, що я насправді все одно недооцінював свою професію. Я себе в своїй професії так само недооцінював. Наприклад, зараз, коли я роблю якісь збори, я знаю, наскільки важко людям. Так, в мене не є мільйон підписників на моїй сторінці, на жаль. Я тобі дуже вдячний, що ти іноді підтримуєш мої збори, тому що коли до мене звертаються з різних бригад пацани, що їм щось потрібно, там автомобілі, ну тощо, неважливо. Я намагаюся допомогти, принаймні тим, кого я знаю. І я розумію, що якби я був артистом, мені було б це зробити набагато простіше. Звичайно. Я би не просив би, я би не принижувався, тому що я... Я скільки ти робиш? Ти сторіс записуєш з одного разу, так? Так. А я роблю, напевно, дублів 10, бо я себе ненавиджу в цей момент, що я в людей випрошую гроші. Розумієш? Так, я такий момент. Якби я сьогодні залишався би артистом і займався би своєю справою, тепер з цією свідомістю, пройшовши цей шлях, який я вже мав, тепер я це би цінував набагато би більше. Я, в принципі, це зараз ціную набагато більше, тому що я розумію, що я можу допомагати, що я можу бути більш корисніший для багатьох людей. Але ж ти так не вважав, коли хотів долучитися до лав ЗСУ. Я просто робив як громадянин своєї країни, як людина, якій дуже боліло все те, що відбувається. Чи розумієш ти ось цю негативну реакцію на те, що артисти все-таки деякі не були на передовій ще, не виступали перед нашими військовими, але вони за кордоном збирають гроші? Ти почала інтерв'ю з того, що от Віталій Козловський, і це дивина була для багатьох, що я опинився
серед воїнів, серед війська. Так. Та? І я тобі хочу сказати, що мені здається, що ті люди творчості, яких я знаю, якби опинилися на моєму місці, ну якщо мені було дуже важко імені, то вони би там просто не змогли б бути. Тому що інший тип характеру, інший тип мислення, чи в чому? У нас же є приклади і режисерів, і телеведучих, які служать. І там навіть деяких важко впізнати за ці два роки повномасштабно. Дуже змінилися обличчя. Мені здається, що... Ну, і ти розумієш, я зараз хочу, не хочу когось образити, але мені здається, що вони тут більш потрібніші, ніж там. Вони там би заважали би. Це я сьогодні, не маючи можливості, випрошую. І мені так соромно за це. От якщо були б в мене гроші, не було б в мене сьогодні сина, сім'ї, ну я би, напевно, залишився просто без трусів би, як то кажуть. Я би просто все, що в мене було б, от просто. Тому що я розумію, що іноді те, на що я збираю, воно потрібно вже, так, зараз. Так. Навчора навіть. І ти оце от клянчиш кожного разу. Давайте, люди, ти ще трошечки. То розкажи про той момент, коли ти все-таки приймаєш рішення, що все, настав момент, і я йду служити. Прийшла повістка, яку моя, тепер ж можна казати, дружина, при мені її розірвала. Каже, ти нікуди не підеш. І зі сльозами на очах. Ну, але як можна спинити те, що вже рухається по тій дорозі вперед. Ти вирішив? Так. У нас були дуже страшні конфлікти вдома. Це було... Знаєш, це був, напевно, час, мені дався він найскладніше, ніж коли я був на самій передовій і розумів, що я тут можу здохнути. Бачити сльози рідних в такому, знаєш, глобальному відчаї, це дуже-дуже важко. Це серце крається прям. Не хочеться повертатися в цей час. Да, це був, це, ну, це для мене був на два, ну, це дуже важко було, дуже-дуже. Ну, тобто, ти отримуєш повістку. Але я по-іншому не міг чинити. Все, я кажу, я йду. А що робити? От костюми, кажу, викинь їх нахер. Вони мені не потрібні, я вже не артист. Ти не військовий, не говори мені так. Ну, коротше, це були от такі от. Коротше, Юля порвала повістку, але ти все одно пішов в ТЦК. ТЦК мене відправили на ВЛК. Так, все пройшов? Пройшов і сказав, ну що, хочете служити? Я кажу, чесно, ні. А чого прийшли? Я кажу, ну, прийшов, тому що прийшла повістка. Угу. А чого не хочете служити? Я кажу, ну, тому що я їжджу по концертам, я бачив, наскільки це важко. Хто хоче служити? Ну, от хто хоче служити? Можливо, є такі люди. Це воїни, напевно, просто за покликанням. Кажуть, ну, а ви спробуйте. Кажу, добре. Так, і що, розкажи. Я на це молився. Все дуже швидко відбулося. Все, пишіть отут папірчики. Поприбігали хлопці. Ой, блін, Козловський тут. Ага, давай пофотографуємося. Я кажу, на, візьміть, ще мене сфотографуйте, щоб... Ну, це подія для мене. Я ж не знав, що таке армія до цього. Я ніколи... Ну, не проходив так глобальну службу, там, окрім університету. Ну, це таке чепка. Я навіть цю фотографію виставив, мені дуже багато людей тоді кажуть, ти що, смієшся? Куди ти підеш? Що за піар, да? Так. А інші казали, не видумуй нічого, ти нам тут потрібен. Ми ж тут заплановані, нас же, тут ми маємо ще поїхати і в Донецьку область, і сюди маємо їхати, і туди маємо їхати, не вигадуй. Я сказав, ні. І тебе направили до НГУ? Ну, мені давали вибір. Мене хотіли в штурмовики. Здається, це третя штурмова, якщо я не помиляюсь. А ти що? Там стояв просто такий чувак, який набирав людей. Він каже, ну ти такий в фізичній формі, нам такі люди потрібні. Так. Потім мене відмовився бути штурмовиком? Я нічого не відмовлявся. Далі почало отак все навколо мене отак от перевертатися. Через пару днів я знову приходжу в ТЦК, ну, в військкомат. Той чувак, який мені заповняв ті документи, каже, блін, я не думав, що це ситуація такого масштабу. Мене вже 20 жінок подзвонили і прокляли, що ти Козловського у нас забрав. Прикинь.
Ну, це було смішно. Потім мене відправили на полігон, і я проходив військову службу на загальних умовах зі всіма, з піхотинцями. Це дуже-дуже важка робота. Я пам'ятаю, що в перший день я йду по страшній жарі, такій в касці, в броніку, з автоматом, з лопатою. Ну, коротше, це все на собі це несеш. А в перший день ти розумієш, коли ти в перший раз на себе це все вдягаєш, і ти думаєш, і що так буде завжди тепер? Так буде завжди. І я чув, як пацани інші скиглили, блін, що я тут роблю? Та це здохнути можна. І я так собі одразу з першого дня зрозумів. Все те, що було ще вчора, воно залишається за межами вчора. А ще вчора, пару днів тому назад, я мав останній свій виступ як цивільний в Харкові. Я мав останній виступ в Харкові на корпоратив. Я заробив гроші, залишив ці гроші сім'ї. Кажу, вам тепер є принаймні там на якийсь час за що жити, а я йду служити. Я просто прийняв те життя, яке до мене прийшло. Все. І я його проходив. Як до тебе ставилися інші чоловіки? Чи було спочатку таке Козловське? Та, спочатку придивлялися. А потім, я не знаю, став своїм. До мене, ти ж розумієш, що там дуже багато було бригад, і до мене кожного дня приходили люди фотографуватися, відео знімати. Там, наприклад, дуже багато хто приходив. Можеш мамі передати вітання, а можеш дружині передати, дівчині. Або дуже популярне було, я хочу зробити пропозицію своїй дівчині, можеш мені допомогти? Я вже знав сценарій, як то правильно робити, щоб воно було класно. Я кажу, давай. Ти дуже зближуєшся з цими людьми. Я для себе відкрив так багато офігенних людей просто. Я не знаю, при яких умовах я би з такими людьми би познайомився. І я тобі скажу, що на якийсь момент, дивлячись на цих людей з великої літери L, я думав, от за вас і разом з вами я буду помирати. Коли я знайшов своє нове покликання, в цей вечір і прийшла ця смс-ка про 5 тижнів, яка змінила, напевно, все в моєму житті. Переспавши з цією думкою, що в мене буде дитина, я думаю, напевно, я не готовий ще помирати. Напевно, ще не варто помирати. Бо я вже себе поховав завчасно, що я готовий так вже зануритися у війну і зовсім забути про сім'ю. Але ж шляху назад немає. Немає. Я, до речі, згадала жарт. Ти ж почав служити, коли був харківський контрнаступ, чи ні? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєш? Хтось написав, що Козловський тільки третій день воює, а вже подивіться, які успіхи. А які вже результати. Так, я поржав. Це було смішно. Це смішно було. До речі, за рік до того, як попасти на цей полігон, я на ньому ж виступав для хлопців і дівчат, які їхали у Ізюм, здається. Це такий виступ, можна знайти його в інтернеті. Я співаю пісню «Мала танцює», і хлопці з дівчатами танцюють. Це насправді для багатьох був останній танець, тому що я пам'ятаю тоді, я сижу в гримерці, а мені говорить, підходить командир і каже, ці хлопці з дівчатами їдуть на передову і більшість з них не повернеться, вони цього не знають. І я сижу з цими думками і думаю, що я можу сьогодні зробити для цих людей? Як я маю заспівати? Що я маю їм сказати? Віриш, мені хотілося просто розірвати своє серце і по шматкам роздати всім. І тому я просто кажу, давайте будемо танцювати, коли ми ще з вами там, буде в нас така нагода зустрітися разом. І тому це відео там облетіло дуже багато. Я пам'ятаю це відео. Різних пабліків, і там мільйони набрало переглядів, а я не можу це відео дивитися. Я кожного разу, коли його бачу, блін, мені так шкода. Тому що дуже багатьох вже людей там немає. Там мінометник Ігор, такий класний мужик, там, я не знаю, може ти вставиш частково там велетень такий танцює і дуже круто танцює ті, знаєш, латинські танці. Він через рік часу
Коротше, він дуже такий був завзятий воїн і постійно от просто снаряди там десь вибухали там біля нього, але він постійно виживав. І в якийсь момент прилетіли, і здається, там в голову йому прилетіло, він помер за секунду. Розкажи людям, які тікають від ТЦК, які бояться долучатися до лав ЗСУ, НГУ. От що хлопцям, дівчатам варто, поки ми цивільні, може, якісь якості в собі розвити? От зараз дуже багато це? Різних курсів підготовки. От що б ти порадив? Що тобі було важко? Треба, по-перше, одразу настроїтися, що... Ну, армія – це не тільки ти. Армія – це, в принципі, всі. І ти всі як один, один організм, і ти не можеш випадати. Там в тебе немає твого простору. Його просто не існує там. Ні, ну, можливо, коли ти їдеш там вже воювати, і поки ти в ротації, такі моменти можуть бути, звичайно. Але поки йде підготовка, ти як в таборі. Мені це нагадало десь табір, але правда з таким великим-великим фізичним навантаженням. Тобто основа – це фізичне навантаження, так? Основа – це фізичне навантаження і дисципліна. Ти маєш виконувати все, що тобі говорять. І ти не маєш права навіть сказати колись своєї думки. Ну, але я спромагався іноді це говорити, і по шапці мені прилітало. Знаєш, я коли прийшов, я ж не мав такого досвіду військового ніякого. Але коли я на третій день вже збагнув, що таке тактика, і вже вступав в такі невеликі спори з людьми, а це ж не так, треба ж отак, щоб було. Ми йдемо на 12, але ж там на 15. Ну, коротше, там свої нюанси зараз дуже довго розповідати. І вони до мене так придивлялися дуже. І на якийсь момент мені навіть запропонували кар'єру військового. Сказали, що ви людина з освітою, ви дуже швидко все схоплюєте, нам такі люди потрібні. Якщо ви будете з нами, то ви, зараз увага, ви тоді на передову не поїдете. Отак мені запропонували. На що я сказав? Ні, дякую. Я все-таки артист. І коли війна закінчиться, я буду артистом. Так, розкажи, як ти опинився в НГУ і саме перший твій виїзд в Донецькій області? Як ти став водієм-стрільцем? Через певний час прийняв присягу і вже через декілька днів прийшло розпорядження, що мене відправляють на Донеччину. Причому мене окремо відправляють на Донеччину. Всі піхотинці залишаються, а мене відправляють в артилерію. Ти запитаєшся, чому? І я тобі на це відповіді не дам. Можу дати тобі номер телефону командира частини, можеш в нього запитатись. Ось, і мене відправляють на Донеччину. Водієм. Водій-стрілець. Водієм. Але я ніколи за машиною, за кермом не сидів. А що б ти там робив? Ти був з артилеристами? Уяви собі, приїжджаю я на Донеччину. Селять мене в хату. До хлопців, артилеристів. Так. Я з собою привожу все своє спорядження, з яким я був в піхоті. А мені кажуть, це все не підходить. Тут все по-іншому. Трошки по-іншому. Коротше, це все тобі не потрібно. І знову ж таки, я проходжу знову нову школу, самопізнання і знайомство з новими мені людьми. Люди на мене дивляться, як на дуже з великою підозрілістю, як я буду там себе вести. Ну, але я людина насправді проста і відкрита, без дулі в кишені. Коли ми приїжджаємо вже на позиції, це відбувалося вночі. Це можна говорити? Так. Це ж давно нам було. Треба було вигружати БК. Ну, якщо ти знаєш, що таке 122-й калібр, і скільки він важить, і скільки всього ми, в принципі, з собою привезли. Мене спасло єдине, що я з собою взяв корсет, такий медичний корсет, я собі під бронік його вдягнув. І ми в броніку, під броніком корсет, щоб спина не зламалася раніше часу, почали розгружати це БК. Я вже тоді побачив, що мені дають більше навантаження, ніж іншим. Ну, просто перевіряють, знаєш, чи буду я там нити і казати, що ні, я цього робити не буду. Це дійсно дуже-дуже важко. По-перше, сама дорога була дуже важка.
Там ми просто, знаєш, як на американських гірках стрибали. Потім, поки розгружали ЦБК, потім ти вночі заходиш в цей бліндаж навпомацьки, знаєш, це з червоним світлом, щоб не попалити себе. Селишся зранку, ти дивишся, де ти є. Це така лісосмуга, як джунглі. Ну і далі, наступного дня, я вже спочатку подивився, як це все відбувається. Що приходить на зв'язку людина і каже, з позиції такі-то, виставляються позиції, і по них стріляється. І в той самий день мене посвятили в артилеристи. Я, до речі, хтось з побратимів це зазняв, і я це виклав з часом потім. Це в мене є в соцмережах. Після якогось там першого-другого дня я зрозумів, що між нами вже немає того бар'єру. Ми стаємо ближчими і ближчими, ближчими і ближчими. Але в останню ніч нас дуже сильно обстріляли. Дуже сильно обстріляли. 2,5 години по нас стріляли. В 7 метрах прилітали снаряди. З 2 позицій нас крив ворог 152-ми калібром чи 155-м. А це ви з якою бригадою працювали? Чи ви з Рубіж? Різними? Рубіж. А, це все ви були все артилеристи, Рубіж. А, бачу, ми про це не сказали. Це все та сама Національна гвардія, Рубіж, але тепер я вже був в складі артилерії. І тобто ти був з тими піхотинцями, яких навчали? Ні. Піхотинці лишилися, вони виїхали, піхотинці виїхали на позиції свої вперше, десь тільки всередині вересня. А, тобто у них довше було навчання? Вони ще поїхали в частину і там проходили далі якісь навчання. А мене запхали одразу на Донеччину до артилерії. Це ти був, мені здається, біля Солодару, чи ні? Це я був в Спірному. Точно, переплутала. Це ж ми списувалися в Спірне. Я ніколи не забуду, коли ти лежиш в бліндажі, хтось починає молитися в голос, хтось просто вжався отак от в стіну, в землю, це і почав, і запалив, і почав курити. Перший твій обстріл? Це був перший мій обстріл. Я пам'ятаю, коли земля мені впала на голову, я згадав свого тата. Я згадав, що мені наснився сон на 40-й день, коли в мене тато пішов з життя. Він прийшов з того світу, щоб мене попередити про моє майбутнє. Я це тоді зрозумів. Бо я не розумів взагалі контекст того сну. Я про нього, про той сон взагалі забув. І тут було як дежавю, розповідаю. Я йду по окопу, 40-й день, 21-й рік, я йду по окопу. Виходжу з окопа в бліндаж, ну таку вириту кімнату, без даху. Без, да, нічим не критий. А зверху стоїть мій тато і каже, синочок, нічого не бійся, але тобі тут треба, не потрібно бути. Вилазь звідси. І я підходжу до краю цієї землі, починаю вилазити, земля суха, і вона починає на мене сипатися. Я в цей момент прокидаюся. Тому тут я повертаюся знову в бліндаж, коли на мене сипеться земля, і я розумію в цей момент, що в мене. Чи це якась захисна реакція організму, чи що це було? Мені не було страшно. Я був впевнений, що все буде добре. Я відчував, що в мене якийсь дуже сильний янгол-охоронець. Вас так обстрілювало 2,5 години? Так. Коли зранку прокинулися, оця лісосмуга, як джунглі, це було просто як вижжене поле. Я розумію, що якби снаряд прилетів не в 7 метрах, а він потрапив би безпосередньо в наш бліндаж, то я би вже тут з тобою не сидів. Ти в той момент почав всім писати повідомлення? Так. Коли був обстріл, я... По-перше, я ж нікому не розповідав, що ми вагітні. Про це знала тільки моя сестра. Я і Юля. Все, 3 людини. Юля ж, ти не сказав, що ти на передовій? Так, це ще окрема історія, як я їй розповідав. Я їй взагалі сказав, що я... Та ти не переживай, бо я ж бачив, як вона переживала полігони мої там, та, оці тільки навчання. То я їй просто наплів... Дивися, я насправді артист на сцені, але в житті я зовсім не артист. Я завжди кажу, як воно є, але тут мені треба було зібратися волю в кулак. Так. І я їй плів все, що міг. Я їй розказав, що... Та я там буду просто їздити по хатах, буду пацанам співати.
Та мене ніхто нікуди не пошле, що ти переживаєш. Ми ж самі їздили з тобою в ту Донецьку область, переїздили все, що тільки можна було. Ти ж пам'ятаєш, що все нормально там буде. Я буду в нормальних умовах, я буду там митися, спати, все висипатися, не переживай. І в цей день, коли йде обстріл, я просто от рандомно писав всім, кому можливо, от кого згадував, хто наближений якось до моєї сім'ї. З відомих людей я писав тільки Олі Сумській. Я їй навіть слав якісь аудіоповідомлення. І, напевно, там було одне з таких повідомлень, де було чути, як знаєш таке. Я казав: Олічка, якщо щось зі мною станеться, бережи, будь ласка, Юлю. І я кажу: тільки Юлі про то, тільки про це, про моє повідомлення Юлі не говори. Але Оля через день позвонила Юлі і каже: Вітасю, треба спасати. Ти знаєш, як Оля завжди ставиться до мене. Вітасю, треба спасати, він там не має бути. Він може для країни зробити значно більше. А Юля каже: а що таке? Та він там все в нього добре. Яке добре? Він там під обстрілами. І тут дзвонить до мене Юля і каже: а що там таке? Де ти? Що там за обстріли? Де ти там взагалі є? Що ти мені нічого не говориш? Я кажу: та все вже, все пройшло вже. Ну, трошки було таке, ну все. Через пару днів подзвонила Юля і сказала: подзвонили з Офісу Президента і запропонували виступити на концерті до Дня Незалежності. Я кажу: куди? Я кажу: ми через 5 днів знову йдемо на позиції. Вона каже: ну це такий важливий концерт, ну ти ж не маєш права забувати, що ти все-таки артист. Я кажу: я нікуди не поїду. Все. Яку пісню? Вона каже: Кузьми Скрябіна, мам. Я кажу: ще не свою пісню співати. Все, я нікуди не їду. І тут мені передзвонює ввечері моя сестра з матами. От вона мене насправді, завдяки сестрі, я її послухався. Старша сестра, я завжди Ліночку свою слухався. І вона каже: значить так, якщо з тобою щось станеться, якщо щось станеться з Юлею, вона знала, що Юля вагітна, я тобі цього ніколи не прощу. Воюй собі скільки хочеш, але на концерти маєш поїхати. Ти мене поняв? Я згадав своє дитинство, як ми там в дитинстві, я мусив її слухатися. Кажу: добре, добре, я тебе почув. Що прийшло ти розпорядження в частину, потім прийшло воно на Донеччину. Коротше, мене відгрузили, повезли. Я на концерт? З квадратовою головою приїжджаю. В тебе контузії не було після? Ні-ні-ні, в мене якраз не було контузії. І мене від контузії спас цей концерт, зараз розповідаю тобі. Я приїжджаю в столицю, у мене репетиції з оркестром, треба було завчасно приїхати до цього виступу. Мої йдуть на ті позиції, на які я мав так само йти разом з ними. І там знову прильот, дуже страшний прильот, і всіх контузить по страшній силі. Що у людей там запаморочення, вони не можуть оговтатися довго, там чуть там не кров з вух. Всі військові живі, хто з тобою служив? Всі живі, слава Богу. Добре. Ну, уяви собі, я виступаю на цьому концерті, а в цей день моїх обстрілюють. Я себе ненавидів повністю за те, що я тут, а вони там. Але я розумію, що якби я був там, а можливо, я би десь знаходився в такому місці, що мене би просто прибило би. Ну, не знаю, ну все могло бути. Я розумів, що ну, це, напевно, знову ж таки, приділки мого тата, що це все мій ангел-охоронець робить. І насправді це був дуже знаковий для мене виступ. Тому що свого часу, коли помер Кузьма, мої старі продюсери все зробили для того, щоб я на концерті пам'яті цієї людини, яка була, як то сказати, моїм... Ну, він причетний до того, що ти став початку. Відомим. Так, так, це правда. Ти був у кого в команді? У Наталі Могилевської? Ні, я був в них вдвох. Це ж був перший сезон. А, це ж перший сезон. Точно, точно. І я зрозумів, що це був дуже знаковий виступ для мене. Тим більше, що я співав пісню «Мам» після нагородження «Да Вінчі». Мамі вручили посмертно «Да Вінчі» Герой України. Ну, а далі якимось чином мене знову з Донеччини повертають в частину, там ставлять в наряди,
я живу в частині, і в якийсь момент приходить розпорядження, що мене переводять в іншу частину. І я не знав, куди мене переводять. Просто було розпорядження Міністерства оборони України. Ну, а потім, як виявилося, це в ЗСУ, Національний президентський оркестр, на посаду водія. Оце і дивно. Так. На зарплату військового вижити важко? Мені? Ну, тобі ж є з чим порівняти. Ні, ну, слава Богу, що в мене є в кубишках, що там трошки. А якби не було? Ну, все було б дуже печально. Дуже печально було б все. Так, ми зустрілися з твоїм побратимом, якому ти придбав автомобіль. Так. Вас звати також Віталій. Віталій, так. Розкажіть, як вам Віталік? Віталік, розкажіть, як вам Віталік? Ну, спочатку, якби чоловіка не знав, тільки по телевізору бачив, то не міг нічого подумати. Думав, ну, попіариться, приїхав. Да? Ну, з недовірою, коли... з дуже великою недовірою поставилися. З недовірою, так. Так, з недовірою. Але коли наша черга була їхати на позиції, Віталік сказав, що я з вами буду. І от там ми вже розуміли. Я тоді казав. Нічого не міг сказати, тому що мене кудись направили, туди я йшов служити. От, і вже там, на позиціях, ми зрозуміли, що після того, як ми почали вигружати БК, готуватися, він працював. А розгружати БК виявилося не так просто. Я не пікнув жодного разу, бо я хоч і маю таку хвору спину, але я пам'ятаю тоді, таке, напевно, не можна говорити на камеру, я тоді офігіл, м'яко кажучи. Тому що важко. По-перше, дорога, ти знаєш, яка там дорога? Да. От така от вся. А ти був водієм? Ні, я сидів разом зі всіма. В прицепі, скажімо так. В прицепі. От так от, просто американські гірки відпочивають. І вночі ми приїхали, треба було розгружати то БК, в нас його було там достатньо багато. Нормально, так. Да. Це дуже непроста історія була, але я розумів, що це не те місце, де ти можеш сказати, що тобі важко. Ну, просто... Всі в однакових умовах. Ну. А Віталік був єдиним, скажімо, там, з так новеньким з так, колективі? Так. Спочатку подумали, що буде піаритись. Які от. У вас там були розмови в колективі? Та розмови, в принципі, таких ніяких не було. Просто, ну, от, приїде і уїде. Та вже каже, як є. Приїде і уїде, там, з'їздить один разочок, щось там пофоткається. І заберуть назад і поїде в частину, от так. А він до кінця з нами залишився. І після першого пострілу ми зрозуміли, що це той чоловік, який впишеться в колектив. Є така суспільна думка, що мають воювати всі, як в Ізраїлі. Те, що мають долучатися і з багатих сімей люди, і артисти, і з бізнесу. Так. Ну, тобто, от ви, як людина, яка служила з артистом, скажіть, він ефективніше був би, якщо співав і збирав гроші, чи на своєму місці все-таки добре, що фізично він вам допомагав? Мені здається, що краще він би займався співом, да? Збирав кошти, але він реально нам допоміг, тому що він справився просто на 5+. Ні, мені просто, я вам скажу, у мене були такі наміри, коли вкотре вже прилітає щось кудись, коли ти бачиш стільки горя, тебе бере така злість за це все, і ти розумієш, хто, як не ми, будемо щось робити для просування перемоги. Ну, ми ж маємо якось розізлитися на нашого ворога. Ми ж не можемо всі сказати, це війна не наша, і просто мовчки дивитися, як в наші будинки наших дітей вбивають наші вороги. Ми всі маємо якось розізлитися, ми маємо працювати на нашу перемогу. І що я міг зробити, як не піти і воювати самому? Для мене це якийсь логічний крок вперед, іти і захищати свою країну, власним прикладом бути
можливо, для інших людей. Але бути прикладом – це велика відповідальність. Тому я не хочу бути прикладом. Я зробив так, як мені диктувала моя совість. Ну, от я у військових запитувала, от як тобі, що Віталік служить. Зараз він не на передовій, да. Він був в артилеристах, зараз в тилу. І мені сказали, що це краще, ніж тікти як криса. Хоча б хай в тилу буде. І... Наскільки я можу, настільки я сьогодні дотичний до військової служби, так, вона зараз в порівнянні з тим, що було на Донеччині, це такий повний лайт. Я, не можна так знецінювати, напевно, але все-таки бути в тилу, це, ну, якщо вже бути в тилу, то краще, напевно, я би сьогодні обрав би, напевно, дійсно свою якусь справу життя, тому збирати що гроші. Збирати гроші, я би був би дійсно більш ефективним для країни в цілому. От, але війна не закінчена, тому я не знаю, як буде складатися ситуація далі, і, можливо, ще раз доведеться їхати і служити набагато довше і глобальніше. Тому неможливо зараз щось, ну, говорити наперед, як воно буде складатися. А ви скільки знаходилися на тих позиціях до того, як до вас долучився Віталік? Та роками, ти вже, ну, півтора роки якраз десь служив, так? Півтора, ні, ну десь рік, напевно. Я скажу, тому що Віталій дуже скромна людина. Віталій служив з 16-го року по 19-й рік в артилерії. Ось, а потім, коли розпочалася повномасштабна війна, він теж прийшов сам. Блін, клука. Я дуже поважаю Віталія і не кажу, все, що від мене там залежне, якось допомогти, підтримати, чим можу, я все роблю для таких людей, тому що для мене це дійсно є люди з великої літери «Л», і це люди-герої, от такі, як Віталій. Що у вас трапилося? Чому вас вивели через місяць після того, як до вас долучився Віталік? Звучить так. Та, тому що контузило, блін, всіх. Ми поїхали на позиції. Так, і працювали, і вийшло так, що прилетів снаряд в 5 метрах. Слава Богу, не посікло нікого, нічого, але контузило. І тобто, якби нормальне начальство, все добре, відправили на реабілітацію. Зараз ви на реабілітації? Так. Представляєш, скільки часу вже людина на реабілітації, тобто наскільки взагалі, ну, можна дійсно понівечити своє здоров'я на тих позиціях на війні. Це я кажу не для того, щоб викликати якийсь жаль, а це я кажу для того, щоб люди все-таки не забували, що якою ціною це все відбувається, що люди, ну, залишаються і інвалідами, і псують своє здоров'я на все своє життя, тому ні в якому разі не можна розслаблятися. Якщо ти не на передовій, якщо ти не служиш, то хоча б там тим, як вони називаються, службам, ну, я не знаю, таким людям, як я, хто збирає якісь кошти, як ти збираєш кошти, щоб придбати автомобілі, дрони, там, тепловізори, ну, тощо, будь-що, там, медичні якісь штуки всі. Просто хоча б донатьте. Донатьте тим, допомагайте тим, кому, ну, кому ви довіряєте, кого ви, можливо, знаєте особисто. Я не знаю, там по 5, 10, 15, по 100 гривень, скільки можете, з Миропониці дійсно буде зібране те, що допоможе і врятує чиє життя. А можете розказати, от що відбулося в той день, коли Віталік поїхав на виступ і, ну, можна сказати, що його врятувало? Він не потрапив під обстріл, не отримав контузію, а ви, на жаль. Коли я дізнався про те, що їх контузило, я себе в цей момент ненавидів. Мене таке враження, що, знаєш, от, я десь дуже дякую Богу і обставинам, і долі, що воно так склалося, що це не сталося зі мною. Але я себе дуже сильно картав за те, що, блін, я ж мав бути разом з ними, а мене, знаєш, ну ніби як... Я як себе винним почував. Ну, це ж не від тебе залежало. Ну, ти ж формуєш, коли будуть державні свята. Ну, так. Да. Ну, ситуація могла б будь-якою, якби Віталік там був. А може, розкажіть. Він би стояв би десь в другому місці. Саме туди, куди би саме прилетів. Туди. Тому що після цього ми побігли в бліндаж, і після обстрілів вернулись назад,
і вже бачили, що розкидані були осколки. І то біж крок назад, крок вперед, справа, зліва, десь би Віталік стояв. І, ну, там реально можливо, це мене спасло. Да, спасло. Ми не знаємо і ніколи вже не дізнаємося, але... Слава Богу. Що... А що відбулося? Почався якийсь сильний обстріл, не характерний для вас. От, що було? Чому весь екіпаж, це ж артилерія? Так, ми перекривали піхоту, по них робив танчик, і нам потрібно було цей танчик, ну, щоб він замовк. І назавжди. Збите, коротше. І якби прикривали піхоту, ну, часу було обмаль, і по нас якось висікли дронами, там не знаю чим, і почали ще й по нас стріляти. Це контрбатарейна боротьба? Так. І так сталося, що один упав трошки далі, другий ближче. І вже коли цей танчик замовк, ми почали збирати орудія, і тоді в 5 метрах прилетів цей снаряд. З 2016 року це така ваша перша контузія? Перша. Всі ті роки проходили лайтово. Я не забуду, як ми лежимо в бліндажі і тільки і говоримо, так, це вихід. Да. Це приход. Типа, знову вихід, зараз прилетить сюди. І ми так, я вуха закрив. Ну, але найпотужніший був удар, це коли в 7 метрах від бліндажа прилетіло. І дерево звалило. Що тобі розказало, там дерево розсікло в хлам. Впало на бліндаж прямо нам. І, скажімо так, воно закрило нас. І вони це, наш бліндаж отак по кругу обстріляли. Просто по колу обстріляли, але в сам бліндаж не потрапило. Це диво. Це просто якесь диво. Так, да, це реально диво. Я нікому не міг показати, що я стресую. Думаю, ну ніхто тут всі такі якось тримаються. Угу. Але нам дійсно, мені здається, що просто нас захищав, не знаю, Бог, мій тато і ангел-охоронець. Але коли ми виїжджали з позицій, погода була сприятлива. Тому що ми їхали через дуже небезпечні ділянки, би була ясна погода, нас би точно там розфігарили по повній програмі, і ми би, напевно, живими звідти там не виїхали. Але був вітер шалений, дощ, туман, і просто погода як сприяла для того, щоб ми вдень сіли і виїхали не в об'їзди, а просто по прямій, по правильній дорозі, по швидкій, щоб швидше доїхати з місця небезпечного. Так, дрони тоді не літали, ми не спіша поміняли колесо в гарматі. Так, яке трошки. Клали її. Нам дало, от іменно погода дала цю можливість, що нікуди не потрібно було спішити там. Але згадаю, що ми зранку прокинулися, що була ясна погода. Ну, ясна тобто, була. Ясна сонячна була погода, і ми потім щось сидимо з побратим, якому ми допомагаємо з машиною. Він каже, от пішов би дощ. Я тут кажу, зараз піде, я почав співати. Небо плаче грозами. І реально через хвилин 20, півгодини почалася сильна гроза. Не просто дощ, а сильна. Сильна просто. Дуже сильна злива була, дуже сильна. І він підходить і каже, ну що, наспівав? Та. Тобо хоч там ніхто не чув, коли ти співав? То ми тільки хлопці з ворогів. Ти маєш на увазі Кондратюк? Та ні, росіяни. Ніхто не чув. Але просто, я кажу, коли в тебе є дуже щире бажання і наміри, то тобі навіть і доля сприяє, і погода. Так. Сприятиме от всьому тому, що тобі необхідно. Я дуже вірю, що з нашою країною, з нашими людьми, з нами всіма є зараз Бог, і справедливість обов'язково прийде до нашої країни, бо миритися з цим всім, що відбувається по сьогоднішній день, я досі не можу, мене це страшенно пригнічує і вбиває. Ти на роботі взагалі не думаєш про музику? Ні, взагалі не думаю про музику. Може, я про неї думаю, але я її не переживаю в собі. А для того, щоб щось створювати, треба цим жити. Це як почуття. Розумієш? Так. Вони або є, або їх немає. Коли їх немає, ти не знаєш, що можна з себе виплеснути. Цим треба жити. І на це потрібно мати дійсно простір. Ресурс треба ресурс мати. І простір. От, ну, але те, що ми тут сьогодні опинилися, це дуже класно. Я
обожнюю студію, я завжди тут наповнююся, і навіть ми можемо тут годинами працювати і втомитися, але я все одно їду додому з такою, знаєш, втомою, яка мене дуже надихає, і я розумію, що це не даремно. Ну, то як ти робиш свою справу так. І отримуєш від цього задоволення. Дуже, напевно, в житті не везе тим людям, які працюють на своїх неулюблених роботах. Давай розкажемо про створення пісні «Навкруги». Давай. Коли я вже повернувся в Київ, і тут почалися оці всі історії з переведенням мене з НГУ у ЗСУ, я зустрівся зі своїм другом Дмитром. А Дмитро для мене такий, знаєш, як тобі сказати, автор мого життя. Він пише такі потужні пісні, дуже-дуже рідко, але дуже влучно. Одна з таких пісень – це «Мала». «Чому ти плачеш, мала?» І я з ним зустрівся і розповів йому, в принципі, історію того, що зі мною відбулося на Донбасі. Розповів про той обстріл, розказав про той дим, про спалене поле, там, та, що навкруги от все горіло, диміло. Він настільки був вражений цією історією, що написав, просто сів і за ніч написав пісню, і прислав мені її. І каже, в мене народилася пісня. Я був в шоці, бо я не вживаю слово «в шоці», але мені не подобається, але я реально був в шоці, тому що він настільки тонко відчув стан того, як це все переживається там, невдовзі просто зайшовши на студію, це, до речі, якраз десь було і в вересні, я зайшов просто на студію і з якогось третього дублю записав цю пісню, і коли ми з тобою бачилися вперше, так. Я досі тоді ще не знав, як ту пісню можна показати людям. Мені здавалося, що треба якесь відео зняти, напевно. І, ну, ти скажи, що... Ну, що, я порадила, запитала у Віталіка, чи є... Каже, ти ж знімав щось на телефоні. На телефоні, кажу, ну, ясно, знімав, відео там всі з побратимами, знімають. Так. Він сказав, що є. І я сказала, то нащо тобі щось знімати, якщо це пісня після пережитого обстрілу, якщо це про ваші переживання з побратимами. І це оспівується саме той час, про який йдеться мова в пісні. Так, то візьми відео, віддай монтажеру всі, які в тебе є на телефоні, звуки прильотів на початку і поясни, що трапилося. Все, Віталік зробив все, як я сказала, все чітко. А в результаті змонтувала Юля. Це Юля монтувала? Я думала, що це монтажер. А я ще думаю, ні. Юля в програмці в телефоні. Я вважаю, насправді, що це найдорожчий кліп в моєму житті. Це найдорожчий кліп. Оце шок, що да, Юля сама так, монтувала. Юля сама монтувала з тих відео. А знаєш, я тобі скажу, людина, напевно, зі сторони би так само це не відчула, як Юля, тому що вона це все переживала, ну, разом десь, розумієш? Хоч вона поруч не була, але вона дуже важко це переживала. Тому це її бачення того часу. Пісню ми, ну... некомерційно навіть позиціонували. Знаєш, коли ти виставляєш якусь пісню, ти там кажеш, заходьте там на YouTube і дивіться так. Тільки там. А ми пісню просто розповсюдили на всі соцмережі, у всі телеграм-канали, куди тільки можна було дати всім. І кожен в себе міг цю пісню виставити. Тобто ми не гналися за переглядами. Ми просто хотіли, я хотів, щоб цю пісню просто почули люди. І все. Я знаю, новий день прийде, і все закінчиться, як треба. Я тільки прошу небо, хай повернуться всі мої. Хай повернуться всі мої. У кого серце із титану, хай мати зустрічає сина, свого єдиного родина. Хай повернуться всі мої, а навкруги димиться поле, навкруги. Вишня стигне, небо стогне, я й ти,
сидимо так тісно поруч, не мовчи, а навкруги. Дим стоїть, не видно неба, ми живі, і нічого більш не треба. Ну скажи, не мовчи, що ми повернемось. Це дуже важка пісня. Так, ти дуже круто співаєш. Це дуже важка пісня. Мені треба було гучніше вокал зробити, але... Ну, у нас тут звучало ідеально. Так. Я забув. Я насправді її перші дублі не міг заспівати, бо в мене дуже трясся голос. І зараз я знову співаю, в мене все трясеться, я не можу співати. Коли я співав пісню «Навкруги», я не шукав звуки, я шукав сенси, я шукав стан. Роблячи дубль за дублем, я шукав настрій, щоб пісня не була такою, знаєш, як плач, і щоб не була як сміх, і щоб не була така, знаєш, що ти, типа, тут не при чому. Тобто ти в ситуації, але ти над ситуацією, ти не даєш волю своїм емоціям. Бо зараз от перший дубль, я вже довго її не співав, важко, голос трясеться, і все всередині трясеться. Отак, от ти стоїш і весь тремтиш, коли її виконуєш, тому що це, ну, я це одна... Згадуєш тих людей. Так, це згадуєш тих людей, і для мене була велика відповідальність саме в цій пісні, тому що я її присвятив своїм побратимам, з якими ми пережили ті обстріли. Це люди, які для мене зараз сьогодні відіграють дуже велику роль. Будь-яка можливість там побачитися, я цю можливість використовую. Там людей кличу там до себе в гості, коли я вдома, наприклад, там мене вихідні. І з цими людьми я хочу підтримувати тепер завжди зв'язок і дружні відносини. І для мене це дуже цінно, що я набув, я втратив можливість, наприклад, сьогодні співати, але я набув значно більше, ніж коли-небудь в своєму житті. Я маю найкращих людей, з якими, напевно, ну, мені би хотілося вірити, щоб так воно і було, з якими ми будемо дружити багато-багато років в майбутньому. Під час навіть навчання на полігоні там були настільки зі мною класні, круті люди, щирі, добрі, які піклуються про своїх рідних, і вони, як правило, ніхто не розповідав правди, що там, як ми там втомлювалися, як ми там впахувалися. Один там Базіль, такий чувак, вечором приходить. До речі, він сам пішов служити. Я кажу, а чому ви так самі визвалися на службу? Він каже, бо в моєму селі чоловіків не лишилося, я останній. І я пішов так само служити. Вечір, ми лягаємо ніякі вже в ті свої койки. Він дзвонить дружині, спочатку з таким лицем, а потім дружина тільки відкриває там, ну, вайбер, та, чи там по відеозв'язку. І він одразу робить обличчя: о, привіт, Наташа, як твої справи? А вона каже: як в тебе? Що ж ти там? Та-та-та-та. Питається, що сьогодні. Він каже: та ти не переживай, ми сьогодні цілий день клубніку збирали. Все ж? Клубніку збирали цілий день. Каже, я так наївся тої клубніки на цілий рік вже наперед. Потім кладе трубку і знову лице. Каже, ой, я кажу, Базіль, ви просто актор голівудський. Я кажу, то ж треба було так. Каже, їй так краще буде, їй так буде спокійніше. І я зрозумів, що дійсно не все потрібно розповідати своїм рідним, тому що вони і так переживають за тебе. От ми на початку вже сказали новину, те, що в тебе народився син. Розкажи, як назвали, коли народився, як взагалі змінилося твоє життя з появою дитини? Дуже змінилося. Нещодавно Україна отримала Оскар. І ім'я мого сина було на вустах мільйонів людей. Ви назвали його Оскар? Так. Клас! Слухай, це наша нагорода. Як же ви так придумали? Я. Ти придумав? Я це колись, ж треба було додуматися. Класне ім'я таке. Я колись таке. Дуже давно був в гостях в Італії в мами. Там одна наша українка назвала свого синочка Оскаром. І вона його постійно кликала: Оскар, Оскар. А я ж людина, ну, яка співає, і я сприймаю фонетикою, фонетично, наскільки це слово красиво там, та? Оскар. Потім воно означає божественний, чи богом даний. Ні, богдан – це богданий.
божественний. Ну, це я вже потім дізнався. І просто мені так це запало в душу, бо я раніше асоціював Оскар з нагородою в Голлівуді. А тут ім'я, чоловіче ім'я Оскар. Думаю, це дуже красиве ім'я. Перед народженням сина я дуже багато різного траплялося в житті. От моя кішка, їй вже було на той час 16 років. Я десь емоційно очікував, що вона скоро помре, що вона помре саме до народження мого сина. І 15 лютого помирає кішка, а 25-го народжується через 10 днів мій син. Важко, важко дивитися смерті в обличчя. Смерть дуже некрасива. Але знаєш, коли в мене не стало мого тата, а тато для мене був найкращий друг в житті, це була важка дуже втрата, я це зараз розумію. І я цю втрату дуже глибоко в серці заховав. Я навіть жодного разу не плакав. Я заплакав тільки перед реанімацією, коли я його побачив прив'язаним до ліжка і увесь в трубках. Я вийшов з реанімації, тоді розридався, тому що я зрозумів, що я вперше в житті не можу допомогти своєму батькові, вперше в житті. І потім рік часу в мене в телефоні на заставці був тато. І через рік я потім зрозумів, що я його не можу від себе відпустити. І я цю заставку змінив. Але я до смерті почав ставитися по-іншому. Це якась так само, знаєш, чи це містика, чи це якась підготовка обставинами, долею. Я не знаю, я розумію, що все, що відбувається в моєму житті, це все правильно. Все почергово на своєму місці. Бо я перестав боятися смерті. Це після чого? Коли... Після смерті тата. Що, я раніше боявся смерті. Думаю, о, щоб я помер, я боюся. Та? Зараз, можливо, я боюся померти, тому що в мене є тепер для кого жити. Смерть тата мене трошки перепрограмувала. Тобто я зрозумів, що це невід'ємна частина, в принципі, усіх нас. Але якщо говорити про власну смерть, а не про те, що зараз діється в нашій країні. У тебе ж тато проживав у Львові, ти його довго хотів перевезти в Київ. Я його перевіз. Перевіз в Київ. Та, тому, останні що... 2 роки він в мене жив біля мене. У нього були проблеми зі здоров'ям? В нього були проблеми зі здоров'ям, вони вже давно були. Вони почалися з 12-го року, коли був конфлікт з Кондратюком. Він не міг це пережити. Він вважав це великою несправедливістю, і він не міг сприймати це, тому що він мені якось одного разу, один раз він мені сказав: «Сину, я не можу дивитися, як тебе знищують. Це так болісно, коли ти дивишся на все це і нічого не можеш зробити». Це його вбивало зсередини, і він просто почав, знаєш, як свічечка гаснути. У тебе тато мріяв, щоб народилася дитина і щоб ти став народним артистом. Коли ви почали планувати все-таки народження дитини? Чому не виходило? Мені дуже шкода, що тато не побачив сина. Я просто знаю, що він би дуже був би втішений. Я не знаю, чому не виходило. Просто не виходило. Ми по-різному пробували це робити і зверталися там до медиків, щоб нам допомогли. Блін, чесно тобі скажу, от коли ти плюєш на то все і не так ретельно до того ставишся, от все, типа, та будемо жити, як жили, блін. От коли Бог дасть, тоді воно все і станеться. Так воно і сталося. Ну, це багато хто каже, коли відпускаєш, відпускаєш ситуацію, то... Треба жити, треба любити, жити сьогодні, цінувати це життя разом, яке ви проживаєте, і тоді Бог тобі дає це. Але я розумію, що це дитя, наш Оскар, він з'явився, знаєш, як маяк, коли ти йдеш в темному такому якомусь місці і бачиш, о, світло, отуди треба йти, в тому напрямку. Він з'явився в дуже потрібний час. Принаймні, мені почало бути іноді страшно за своє життя. Розкажи про ці 2 роки з татом. В Києві? Так. Я був, як я не знаю, по щучому віленню, по моєму хотінню. Тато тільки отак клацнув в пальці, я завжди з'являвся, і будь-яку його забаганку я його виконував. Я його поселив в районі, до речі, недалеко від твоєї мами.
Ось, і тобто мені з Оболоні через міст переїхати, і я вже в тата був. Перші півроку, ну от кожного дня я до нього приїжджав. А потім він в якийсь момент познайомився з чарівною жінкою, її звати Ніна. І мій тато півтора роки свого вже життя, останні півтора роки, він був надзвичайно щасливою людиною, тому що біля нього з'явилася жінка, яка його кохала. І, мабуть, це було для неї кохання всього її життя, і, можливо, це було кохання його життя. Тому що я такого тата ніколи не бачив. І я постійно помічав, як ця жінка просто навколо тата отак от бігає і робить все. Я такого ніколи не бачив, щоб для мого тата хтось таке робив. Та. Шкода, що... Так. Я, до речі, згадую, що коли тато був в реанімації, ну, мій тато, в принципі, така людина був про жарти. Він любив жартувати. Ну, і він лежить в реанімації, знаєш, там до нього приїжджають вже наші якісь мої друзі. Ми розуміли, що він йде. Вони приїжджали прощатися з ним. А я з ним отак от сидів. І в якийсь момент сижу, приїхавши священник, почитати молитви. Я сижу і кажу: тато, що ти тут лежиш? В тебе ж там в морозилці лежать голубці. Ми маємо ще їх з'їсти. Давай вставай, скільки можна лежати? Він дуже часто провалювався в несвідомість, тому що йому було дуже важко дихати. І він мало що чув. Він чув тільки мене. Медсестер, нікого, лікарів він не чув. І тільки коли я з ним говорив, він мене чув. Я пам'ятаю, це йому кажу, він так важко, але... Наскільки він міг, він так, ну, типу, засміявся, знаєш. На. Це найважче, так, що ти бачив? Це найважче, але, знаєш, не хочу сьогодні. Я от не плакав, і на похованні не плакав, і після не плакав, і через рік не плакав, і вже скоро буде, скільки, 2 роки? 3 вже роки, Господи, 3 роки. І я сьогодні розумію, що мій тато... продовжується в моєму синові. Я не можу сьогодні плакати, тому що коли я дивлюся на свого сина, я посміхаюся. Я можу сидіти отак от годинами, поклавши його собі отак от на одну руку, от він в мене тут лежить. Я можу його просто розглядати годинами, я можу йому співати пісні, я можу йому щось розповідати, що як довго ми його чекали, я його буду охороняти, що я йому дам... таке виховання, яке, можливо, навіть мені не давали. Що треба цінувати життя, треба берегти жінок, треба бути... Ну, коротше, я вже знаю свій план, як я буду його виховувати. Я його дуже-дуже сильно люблю. А ти пам'ятаєш, як тебе виховували батьки? І які в тебе от ні в вихованні сина? Не, я ніколи не буду його бити. Мене били? Страшно. Страшно. Мама. Тато мене не бив. Один раз віддубасив. Ну так, по жопі і не сильно. І то, бачиш, один раз, і я це запам'ятав. Звісно. А мама постійно, мама була таким поганим поліцейським. Я розумію, що це до дитини не доходить. Не треба залякувати дитину. Дитині треба бути другом. Я не знаю, як це правильно поки що щось зробити. Це буде мій досвід. Ну, я хочу, щоб він був джентльменом. Я хочу, щоб він відкривав двері жінкам. Я хочу, щоб він завжди витрачав кошти на квіти, якщо йде в гості до дівчини, до жінки. Я хочу, щоб він поважав, в принципі, людей, щоб він був гідною людиною, щоб він говорив правду. Я хочу, щоб він поважав країну, в якій він живе. Бо мене в цьому, наприклад, плані не виховували ніколи. Я робив багато помилок. Ну і багато всього по факту вже буде так само, чого мені хочеться вкласти в цю дитину. Але я знаю, що це буде абсолютна любов. Тому що я його обожнюю. Я його обожнюю. Якщо до народження мого сина я загадував бажання про те, що я, мені, то сьогодні є ми і для нього. Я хочу, щоб він був здоровий. І я хочу, щоб він не чув сирен. Мені дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася.
повернемося на момент, коли ти дізнаєшся, що Юля вагітна, ти тоді проходиш службу, і от коли ти вже опиняєшся в Києві, який це був місяць вагітності, як ви вирішували, чи будеш ти присутній на пологах, от як це все було? Юля мені завжди казала, я хочу, щоб ти був присутній на пологах. Я хоч в дитинстві приймав роди в своєї кішки, але я завжди їй казав, що а може все-таки ти там маму візьмеш з собою або подругу якусь. Мені не хотілося, ну мені було якось страшно. Думаю, я щось там таке побачу, можливо, це для подружнього життя не зовсім коректно і потрібно. Але Юля завжди наполягала, та що ти вигадуєш? Будеш зі мною, все. І ти знаєш, я тобі скажу, і це, напевно, буде меседж всім чоловікам, які, можливо, сьогодні вагаються чи не хочуть бути на пологах. Я зрозумів, що це дуже важливо бути. Сьогодні я вийде. Вийде, щоб ти не чула. Закрий вуха. Я сьогодні її безмірно люблю, кохаю. Я їй дуже вдячний за все те, що вона їй довелося пройти. Я вибачаюся, що я був таким завжди халериком в наших відносинах. Десь егоїстичним надто. Я пишаюся своєю дружиною. Я пишаюся, що вона цьому світу подарувала такого красивого хлопчика, такого доброго. І я сподіваюся, що талановитого. І я хочу сказати, що дуже важливо мені було бути на цих пологах. На власні очі побачити все, весь процес. Ну, тобто, як це було, розкажи. Ви вдома. Ми вдома. Вечір. Ні, цілий день Юля ходить, каже, напевно, треба буде з'їздити, щось мені от крутить мене якось. Напевно, треба буде поїхати в пологовий. Я кажу, на річницю війни. А вона каже, ну ні, ну чекай, ні, ну зараз, ну вроді нормально, але щось боліло тут, поперек болів дуже. Потім ввечері, ближче до ночі вже, вона каже, щось мені так холодно, я піду в ванну, зігріюся. В ванні півгодини, 40 хвилин. Тут я випиваю, від початку війни я п'ю снодійне. І я тут собі думаю, ну поки вона там, я собі вип'ю снодійне. Випиваю снодійне, двері відчиняються, виходить Юля, каже, води відійшли. Блін. Я кажу, блін. Я кажу, так, кажу, ти можеш мене зачекати, мені треба в душ. Блін. Бо воно через 15 хвилин вже починає діяти. Що? Вона каже, снодійне. Я забігаю в душ холодним, холодною водою себе оце обливаюся. Що ти виригав? Що? Ні. Снодійне. Ні, я себе холодною водою обливаю. Приїжджаємо ми в сіду, заходимо, все, нам заводять в нашу палату. Це ваша палата. А тепер перевдягайтеся і гайда в інше місце, де ви будете народжувати. Ми заходимо туди. Юля там мучиться. Через півгодини, це можна говорити, що сталося? Вкололи тобі епідуралку. Та, епідуральну анестезію вкололи. Ми після цього ще лягли поспати. У нас було 4 години для сну. Уявляєш собі, отак народжувати на чілі собі. Я, правда, погано вже спав, тому що постійно лікарка виходила. Юлічка, у вас все добре? Я вже кажу, ви можете вже не шепотіти, бо у вас такий шепіт, що я спати від нього не можу. Ну, одним словом, я не спав, ближче вже до ранку лікарка сказала, що почула, все, пологи починаються. І все чітко, так? Я пішов ще раз, вмився холодною водою і думаю, ну, хоча б один раз я це в житті маю пережити. Маю мати принаймні такий досвід. Вже багато чого пережив. І підходжу там до Юлі. І я тобі скажу, що коли я просто стояв поруч і за всім спостерігав, то одне. А коли я вже був задіяний, там, тримати за спину, я разом з нею тужився, ну, правда, так, емоційно більше. Давай, давай, давай! І це допомагало, і це давало результати. І я на енергетичному рівні відчув, що їй так стає, їй так легше. Бо тут просто чужі якісь люди, а тут я свій, і ми разом якось це все долаємо. І скільки це все тривало? 2 години. І потім, коли з'явилася голова, я одразу побачив, кажу, Юля, в нього так само чорне волосся, як в мене.
суфлі. Ми посміялися спочатку з цього, потім вже, врешті-решт, коли він з'явився. Було страшно, що щось не те зробиш. Так, було страшно, тому що у фільмах він же ж народжується такий бабушок вже, дитина, яка там в фільмах показується. Та? А тут, коли ти родиш своїми силами, то маленький. Він трошки голова деформована. Такий маленький птеродактіль. І ти боявся, що щось не так? Я кажу, що це таке? Він каже, та не переживайте, це все добре, зараз через дві, вже завтра буде нормальна голова. Ось кажуть, ви краще давайте от сюди підходьте на моє місце, мене покликала лікарка, каже, от беріть ножниці, зараз будете перерізати пуповину. В мене був такий от мандраж. Страшно. Я думаю, я ніби його зараз переріжу від чогось живого. Ну, знаєш, ну якась така відповідальність. А потім... Він не кричав сильно, він так, так от, знаєш, якось цей. Я розрізав ту пуповину, пам'ятаю, як ножиці не хотіли перерізати її. Та, блін, як, мені страшно як, вже. Оце відчуття, коли ти ріжеш оце от. Ну, так. Да. От я це чітко пам'ятаю. Потім, поки там лікарі були з Юлею, малого поставили на таку ваги, і там грілочка така, я перерахував пальчики. Так, 10 пальців на руках, 10 пальців на ногах. Так, очки відкрив такі, знаєш, як прибулець. А потім мені сказали, що треба роздягтися і малого прикласти до тіла. Ну, він такий взагалі маленький. Малюсенький такий. Ну, такий? Ну, 54 сантиметри. Я не знаю, скільки. Ну, якщо він ноги би вирівняв. А так, він же ж був такий, знаєш. І мені його поклали. Сюди, і от його тепло, і моє тепло, і отак, от, знаєш, я сижу, і я тримаю в руках своє дитя. І ти все одно ще не віриш сам, ну, ти не віриш в те, що відбувається. Ти розумієш, що за останній час в житті так було багато емоційних якихось таких речей, і ти вже не розумієш, де реальність, а де нереальність. І це було, я тобі скажу, нереально. Така нереальна реальність. Всі ті речі, що мені колись говорили, це щастя стати батьками. Ти того не розумієш до того часу, поки не народжується твоє рідне дитя. І тільки вже ввечері, коли треба було ще з'їздити додому, дещо довезти там в лікарню, ну, одяг там якийсь. Я пам'ятаю, що я коли їхав з дому, бо я приїхав додому, я вирішив ще швиденько зібрати коляску. Вона в нас була вирішена, в коробках. Думаю, треба скласти коляску. Я її склав, взяв необхідні речі і їхав знову в клініку. І тут мене просто прорвало на сльози, які не закінчувалися до самісінького мого приїзду в пологовий. Я зрозумів, що я найщасливіша людина у світі, тому що я маю змогу бути живим, здоровим, і я маю змогу відчути оце от нове життя. Це прекрасно. Споміж всього того, що відбувається, в принципі, довкола, це велике чудо, це щастя. Я коли йду в наряд, наприклад, на добу, я дуже завжди вже чекаю там, останні години, коли там, ти розумієш, що 3 години тобі треба бути в наряді. Я вже просто так кожні там 10 хвилин споглядаю на годинник, думаю, так коли вже, щоб приїхати додому і подивитися на свого синочка, взяти його на руки. Я зараз живу цим. І отакі от начебто прості речі, бо я чому на цьому наголошую? Тому що раніше жив там сценою, піснями дуже там, та от музика для мене була там головною, головнішою за все і всіх. А тепер я розумію, що для мене найголовніше – це мій синочок. І якщо і робити цю музику, то тільки від натхнення ним. Можеш також сказати, у тебе помер тато, і що ми, от у мене живі мама, тато, ми інколи можемо і сваритися, і не завжди проводимо час разом. От що я зараз можу не зрозуміти, що мені треба робити, поки батьки живі? От що ти зрозумів для себе після того, як тато пішов з життя? Що я все правильно робив. Бо я при житті був йому дуже сильно вдячний. І все, що можна було від себе зробити, я все робив.
допомагав, підтримував і завжди говорив, що я його дуже сильно люблю. В нас не було так заведено в сім'ї. Mm-hmm. І я пам'ятаю, коли я вперше це сказав, тато, я тебе люблю. Пауза. Я тебе теж, синочок. Мамі, коли вперше це сказав, так само. Я кажу це кожного разу своїй сестрі. Я тебе люблю, цілую. Вона, до речі, мені ніколи не каже, що я тебе теж люблю. Але я знаю, що вона мене любить. Але я розумію, що це дуже важливо говорити. Дуже важливо. До речі, про вибачення. Це дуже важливо, і я глядачам це скажу. От я, коли розійшлася зі своїм нареченим, з яким була 5 років, я на нього дуже злилася, хотілася казати погані речі. І, ну, просто. І в один з днів він мені зателефонував. Це вже більше, ніж півроку було з моменту, коли ми розсталися. І у нас була розмова, після якої він просто написав таке довге повідомлення, де він просто попросив вибачення. І все, ти знаєш, у мене оця злость, яка була. Скажи. Все, вона я почала плакати, і я така, слухай, а ти нормальна людина, виявляється. Я більше не хочу на тебе гнати. Чому ж ти не зробив це раніше? Тому от просто одне слово – вибач. Все, моя психіка… У мене зараз ми спілкуємося, в мене немає оцього бажання, знаєш, от піти сказати, ах, він же там такий-то, такий-то. Все, людина як людина. Це дуже круто. Розкажи, як ти пропозицію зробив? Як це було? Як ти наважився? Так, ти знаєш, я тобі скажу, що я пам'ятаю, коли з татом колись говорив, я йому казав, тато, я думаю, що я ніколи не одружуся. Тому що в мене був дуже поганий приклад в сім'ї. І для мене, як це сказати, брак. І ми навіть не думали одружуватися. Ну, принаймні, ми про таке ніколи не говорили. Але коли йшов час, і я так собі просто збагнув, що думаю, а як то так, що в нас народиться син, а ми, ну, типу, ну, ми ж разом. І вже скільки часу разом. І народиться син, і буде в нього прізвище моє чи Юлі, чи як це взагалі має бути. Ну, так тупо. Коротше, я просто, вона мила посуд на кухні, я підходжу і кажу, 29 грудня в мене буде 20-річчя творчої діяльності. Між прочим. Так, ну, та, я пам'ятаю, так. Я кажу, от 29 грудня ми з тобою одружимося. Добре. Я так сказав. Ні. Це просто це треба було уявити ту картину. І вона миє посуд. Добре. Все, я пішов далі собі, вона собі далі домиває посуд. Все, отак. От ми 29 грудня був так само обстріл сильний. Ми не виспані. Їдемо. У мене тільки є фотографія там, де ми їдемо в машині, я тобі її можу скинути, ти її поставиш. Просто я в машині так сфотографував нас. Ми зайшли в РАКС. Ми там розписалися. Ми навіть біля РАКСу не зробили жодної фотографії. Зранку, прибиті. Знаєш, коли ти сну, в принципі, цілу ніч не було нормально. Так, от як зараз. От як зараз десь приблизно. Да. Це був такий якийсь класний такий день. Причому ми заїхали в РАКС, розписалися, а потім після того зустрілися там з друзями трошки побули і поїхали в торгівельний центр купити собі обручки. Ага. Класний день був. Все заздалегідь. Так. А можеш пояснити конкретно, що змінилося в тобі за ці останні 3 роки? Якщо прослідкувати твою кар'єру, то от скандали в тебе були, от піар-роман з Раміною, це зі мною. Потім 9 травня так. В Москві, потім Неля Штепа фото, і потім вже понесло по цим оголеним фото. І ти якось от раз, і вже коли почалося повномасштабне вторгнення. Не було. Це щось було таке, знаєш, якась несвідома була людина зовсім, безвідповідальна, я би сказав. Тому що якщо ти є артист, артист – це не тільки ті пісні, які ти виконуєш. Артист – це та відповідальність тих слів, тих дій і тих сенсів, які ти несеш людям. І оце дуже важливо. А я на той момент,
Напевно, есенсів не шукав. І навіть якщо порівняти пісні, які ти записував в той період, вони ж так не заходили. На мені так, і я, знаєш, зараз просто так перегорнув сторінку якогось минулого свого. Я розумію, що я там за всім тим, що було, не шкодую зовсім. Я зараз малюю, вибудовую картину свого нового життя. І мені важливо те, ким я став сьогодні. І що я сьогодні роблю, і що я несу в цей світ. Що я, чим і як я допомагаю іншим людям. Як я можу сьогодні допомогти своїй сім'ї. Оце для мене дуже важливо. А за те, що було, мені було колись соромно. Зараз мені вже не соромно, тому що я якось, знову ж таки, я перегорнув ту сторінку. Я розумію, що воно в історії мене, як людини, воно лишається. Це мій такий бекграунд. Так, він не ідеальний. В мене не було, напевно, людей, якихось таких мудрих продюсерів, які би мені би вибудовували мій би шлях. І всі ті гострі кути завжди мені допомагали би там, знаєш, зчесати. Ну, в кожного свій шлях. В мене він такий, і я єдине, за що пишаюся, це те, що я не розгубив людей. Людей, не просто людей, а людей, які мають совість. Ці люди чомусь завжди знали, хто я є, і бачили мене зсередини. І вони залишилися зі мною. І я пишаюся, що на сьогоднішній день я маю таку армію гарних друзів, які вміють радіти за мене. От таке душевне інтерв'ю. Я думаю, що всі ви бачите зміни, як змінився Віталік. Війна показала нас всіх, відкрила в нас різні сторони. В описі під цим відео є банка, на яку ви зможете скинути донати. Віталік допомагає трьом бригадам. Більше. Тобто гроші не пропадуть, підуть нашим військовим. Закиньте, хто скільки може. Обов'язково поставте лайк, щоб це відео частіше потрапляло в рекомендації. І поширте це відео. І знаєте, що мені цікаво почути від вас, від тих, у кого є дитина, як змінилося ваше життя з появою дитини. От що я зараз не розумію. Я дуже дякую тобі за те, що ми з тобою зустрілися. Я знав, що ми з тобою гарно зможемо душевно поспілкуватися, в спокійній обстановці, що ти не будеш запитуватися якісь такі питання, щоб вони були хайпові. Ось, я бажаю тобі, щоб ти далі процвітала, щоб ти була здоровою, щоб ти багато що зробила для нашої країни доброго, висвітлювала далі всі події, які відбуваються в нашій країні, і соціальні, і військові. Я дуже вдячний всім людям, хто дивиться, хто донатить, хто разом з Україною. Дякую всім військовим. І я нам всім бажаю великої перемоги.